Вже 5-6 серпня в Саудівській Аравії в Джиді зберуться представники 30 країн світу, будуть обговорювати формулу мира. Зокрема, ось як сьогодні стало відомо, вже підтвердила Бразилія, що її представник теж буде на цьому заході. Більше про те, що ж відбудеться в Саудівській Аравії вже ось-ось, поговоримо з Ігорем Жовквою, дипломатом, заступником керівника Офісу президента України. Пане Ігоре, вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Власне, перше питання, що ж там буде, як це бачиться з Києва? Дивіться, це вже не перша зустріч на рівні дипломатичних радників. Ви правильно сказали в своєму сюжеті, що є такі декілька прошарків підготовки саміту, глобального саміту миру. Це друга зустріч на рівні дипломатичних радників. Перша відбулася 24 червня в Копенгагені. Там було 15 держав. В Саудівській Аравії це продовження формату і розширення формату за рахунок додачі певних країн глобального півдня. Це дуже важливо, що ми розширюємо присутність країн глобального півдня і, відповідно, розширення країн європейського континенту, євроатлантичного простору з тим, щоб дотримати баланс. Ви сказали про 30 держав, я думаю, їх буде все ж таки трошки більше. Не будемо зараз поки що, що називається, до кінця розкривати інтригу. Надходження підтверджень участі делегацій ще тривають. Тому от в такому вже розширеному колі ми будемо продовжувати ту роботу, яку почали президенти, президент України разом з іншими лідерами в Хірошімі, коли, нагадаю, була окрема панель лідерів G7, президента України і деяких країн глобального півдня, серед них і Бразилія, і Індія, і Південна Африка, наприклад. Далі був відповідний захід у Копенгагені на рівні дипломатичних радників і радників з нацбезпеки, і от зараз буде в Саудівській Аравії. Мета цієї зустрічі дуже важлива, перш за все, отримати узгоджене розуміння усіма учасниками процесу, тобто абсолютно кожною країною від Польщі до Бразилії, від Індії до Словаччини, саме отих 10 пунктів формули миру, їхніх формулювань. Зараз українська сторона працює над узгодженням пропозицій, які надходили від різних країн, адже от ті зустрічі на рівні послів у Києві, які проводив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, і були покликані на те, щоб отримати фідбеки від кожної з країн, як вони розуміють ті 10 пунктів формули миру, які представив президент України на саміті G20 в Індонезії. Отже, перше основним завданням буде дійсно підготувати таке узагальнене бачення, яке прийнятно для всіх, і затвердити його. І відтоді ми будемо говорити про абсолютно однакове розуміння усіма країнами 10 пунктів формули миру президента Зеленського. Ще раз, дуже важливо, що це буде формула миру президента Зеленського, українська формула миру, бо війна триває в Україні, але з урахуванням в пропозиції усіх країн-партнерів, усіх країн, які присутні будуть і на зустрічі в Джиді, і на майбутньому саміті формули миру на рівні лідерів. І оце, власне, друга мета – поговорити про те, коли, в якому місті, яка дата і за яких обставин відбудеться, власне, саміт формули миру на рівні лідерів. Про це будемо говорити, про це будемо дискутувати з дипломатичними радниками, делегацією України очолює керівник Офісу Андрій Єрмак, тому будемо продовжувати цю роботу. Пане Ігоре, це дуже важлива робота і мета, яку ставить перед собою дипломатичний корпус України, вона теж важлива, але є один нюанс. Учасником цих перемовин не буде Росія. І досягнути цієї формули миру, справедливої формули миру, не пояснивши московитам, що вони мають робити, ну ви ж розумієте, що це непосильна задача. Як бути з цим? І хто буде доносити цю формулу миру Росії? Чи треба їх взагалі ці меседжі доносити? Дуже просто. На цій зустрічі в Джиді, так само, як і на попередній зустрічі в Копенгагені, і, очевидно, на саміті формули миру будуть ті держави, які поділяють і сповідують, і не порушують принципи і норми статуту ООН, і принципи і норми міжнародного права. Ми не можемо сказати, що Росія на сьогоднішній день відноситься до категорії таких країн. Навпаки, вона постійно, зухвало порушує абсолютно всі норми і принципи статуту ООН, норми і принципи міжнародного права, норми і принципи ведення цивілізованої війни, абсолютно всі Женевські конвенції. Тому на сьогоднішній день Росія не може і не повинна присутня бути на такому форматі, про який ми з вами говоримо.
Що ви говорите, хто може доносити і буде доносити меседжі? Ну, по-перше, зараз у нас глобальний інформаційний простір, меседжі України дуже легко почути, їх навіть не треба доносити. Президент України говорить про це постійно, з усіх високих трибун, з усіх форматів і форумів, в яких він бере особисту участь. Тому принципи України, вони, власне, закладені в тій формулі миру президента Зеленського. Ну і, безумовно, країни глобального півдня, які приєднаються до саміту формули миру. Вони також мають відповідні свої контакти, деякі з них мають свої контакти з російською стороною. Ми бачили, щойно відбувся, наприклад, дуже пафосний, нібито мав бути, але насправді набагато більш скромніший саміт Росія-Африка. Не секрет, що деякі лідери з цих африканських країн і були в Україні перед цим, і ми підтримуємо регулярні контакти з їхньою командою, наприклад, Південна Африка, про яку вже згадувалося, вона була представлена і в копенгагенському форматі, і, очевидно, є всі шанси, що вона буде і далі брати активну участь. Тому дуже просте завдання і дуже простий формат донесення. Просто чітко і абсолютно недвозначно говорити про ті принципи, які закладені в формулі миру, думати над їхню реалізацію і таким чином наближати мир на українських принципах. Пане Ігоре, впродовж більш ніж року старі майданчики раз у раз доводили свою все меншу ефективність. Тепер ми говоримо, що представники 30 країн, більш як 30 країн, на цьому етапі, тобто буде більше, збираються в Саудівській Аравії. Питання. Це буде ситуативний майданчик для вирішення конкретної ситуації, або ж у середньо- та довгостроковій перспективі цей майданчик може перерости в дещо більше? Як на це ви бачите? Як ви це бачите? Дивіться, я відповім так. Наразі це місце вибрано саме для проведення заходу на рівні дипломатичних радників, радників з нацбезпеки для підготовки формули миру. І на цьому крапка. Але я хочу нагадати, що це вже не в перший раз, коли українська делегація буде відвідувати цю країну. Нагадаю, що президент України перед тим, як відвідати саміт G7, був присутній у місті Джида в Саудівській Аравії на саміті Ліги Арабських Держав, де було присутні 22 країни. І кожен з 22 лідерів країн Ліги Арабських Держав слухав президента України, слухав, власне, про формулу миру. І у відповідь на виступ президента України говорив про те, яким чином російська агресія зараз заважає їхнім країнам, яким чином в їхніх країнах десь підвищилися ціни на якісь певні енергоносіючі продукти, яким чином зросла вартість життя і так далі. Тому от вам ваша відповідь на ваше питання. Вже другий раз високоукраїнська делегація буде відвідувати Саудівську Аравію для того, щоб говорити про формулу миру. Що буде далі, побачимо. Якщо ви запитуєте про те, яким буде майданчик саміту формули миру, зараз тривають дискусії. У нас є декілька варіантів. В тому числі ми обговорювати ці декілька варіантів з усіма дипломатичними радниками, які будуть присутні на цій зустрічі. Пане Ігоре, і наостанок щодо перемовин. Скажіть, будь ласка, ніхто з наших західних партнерів в кулуарах не говорить про те, що Україні і Росії потрібно домовлятися? Ні. Від жодного з представників, а ви знаєте, що президент сьогодні говорить з усім спектром світових лідерів, африканський континент, азійський регіон, латиноамериканські держави. Я вже не говорю про європейський, євроатлантичний простір. Від жодного з цих лідерів або на нашому рівні, на рівні Офісу президента, від дипломатичних радників чи радників з нацбезпеки не доводилось чути такого тиску. Навпаки, наші європейські, євроатлантичні партнери говорять про те, що ми будемо з вами, допоки це потрібно, і допоки це потрібно, це означає українська перемога. Тому всі ці спекуляції, коли які інколи з'являються, ви знаєте, в пресі з подачі Російської Федерації, вони зрозумілі. Вони зрозумілі, бо Росія хоче миру на своїх умовах, але не можу надати жодного підтвердження про те, що наші партнери схиляють Україну до таких умов. Ви дуже знаєте чітко, що президента України дуже важко схилити до якихось невигідних для України умов. І дуже добре, що ви вносите ясність, щоб не було таких спекуляцій.
мобілізації і не було таких, знаєте, песимістичних настроїв серед самих українців, а часом вони з'являються. Пане Ігоре, вдячні вам за те, що долучилися. Ігор Жовква, дипломат, заступник керівника Офісу президента України, про наші дипломатичні перспективи і про формулу миру, яку представив президент України ще в минулому році.